Моторошна аварія на Черкащині. У селі Гарбузин п'яний водій на швидкості влетів у компанію підлітків. Один юнак загинув, двоє отримали численні травми. Четверо хлопчиків 13 і 16 років рухалися узбіччям. Як сталася аварія, вони не пам'ятають. І водій, схоже, теж. Рівень алкоголю в його крові перевищував норму у 13 разів. Плями крові та сліди шин. Саме тут, у самісінькому центрі Гарбузина, напередодні ввечері машина буквально знесла з узбіччя компанію підлітків. Один із хлопців від удару влетів у салон автомобіля. Іншого, 15-річного Андрія, відкинуло на проїжджу частину. Вже в кареті швидкої він помер. Після трагедії на курці 15-річного Артема й досі сліди бруду. Йому пощастило, автомобіль його лише зачепив. Хлопець розповідає, загиблий товариш приїхав зі столиці до бабусі на різдвяні канікули. Вчора вони зустрілися і прямували з друзями на околицю села. Підліток запевняє, йшли узбіччям, на проїжджу частину навіть не виходили. Ззаду, виходить, да. Я гадав, що ВАД буде в найгіршому стані, бо все-таки вікно летів. А Андрій, скоріше за все, буде в хорошому стані. Я встав і бачу, він 5-6 метрів ходить. Я взагалі боявся торкатися, щоб не нарушити там раптом він ще в критичному стані, щоб не нарушити там якісь дихальні шляхи. Бабуся Артема й досі трусить від побаченого. Вона одна з перших прибігла на місце аварії. Каже, машину зупинили свідки ДТП лише за 350 метрів від місця аварії. Наймолодший із компанії підлітків, 13-річний Влад, від удару через лобове скло залетів у салон машини. Звідти його діставали медики швидкої. У хлопця численні переломи та закрита черепно-мозкова травма. А от сам водій, розповідає жінка, навіть не міг зрозуміти, що сталося. Там безполезно говорити. Він собі сидить, шатається і все на задньому сидінні. О, його питають, хто він. Він мовчить, він не зображає, що його сказати. Так я наче замітила, що хлопці взяли, мабуть, документи чи що там витягли. От, і читають: Голбан Віталій. Шоковані не лише рідні хлопців, а й усе село. Люди запевняють, подібні аварії тут не рідкість. Поліція в цих місцях майже ніколи не патрулює, тротуарів немає, а водії постійно перевищують швидкість. Тут і тварини збиваються, і нас ось сусіда от того збили багато років назад. Тут взагалі в нас нормально їздять. Це той самий автомобіль, який збив дітей. Зараз він на штрафмайданчику Корсунь-Шевченківського відділку поліції, а водій у СІЗО в Черкасах. У його крові правоохоронці зафіксували 2,6 проміли алкоголю. На місці події гальмінного шляху виявлено не було. Кількість проміла, яка показала наслідок обстеження даної особи, вказує на те, що досить значний стан сп'яніння. Але в будь-якому разі людина, яка сіла за кермо в стані сп'яніння, є злочинцем. Уже завтра суд обере запобіжний захід водієві. Підозру йому вже вручили. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.